Доброго дня, шановні батьки, учні, учасники освітнього процесу. Вчора на нараді з керівниками закладів загальної середньої освіти Рівненської міської територіальної громади було прийнято рішення об'єднати осінні канікули із зимовими. Зважаючи на те, що до очного навчання ми повернулися десь в різних закладах по-різному у вересні місяці, зважаючи на температурний режим, який сьогодні дозволяє проводити навчання в школі, було прийнято таке рішення. Виходить, що зимові канікули тепер триватимуть з 26 грудня по 22 січня включно. Якщо життя внесе якісь корективи, будуть прийняті відповідні рішення, про що вас буде повідомлено додатково. Дякую за розуміння.